Майже рік тому під Старокам'янкою загинув директор Міжнародного благодійного фонду «Волошка» та один із білоруських добровольців, який відстоював на Донбасі територіальну цілісність України. Фонд звернувся до українських та білоруських художників із проханням залишити пам'ять про загиблих. Як саме її увічнили, знає Анастасія Фесюра. Міжнародний благодійний фонд «Волошка» звернувся до білоруських та українських художників, аби ті поїхали на Донбас та створили, так би мовити, документальний живопис. Не сфотографували, а намалювали територію війни. 5 білоруських і 1 український художник відкликнулись. Були вони вивезені в зону АТО, в зону бойових дій, і при бойових діях вони рисували з натури там, місця бойові і також добровольців. У листопаді 2015 року митці працювали біля Донецького аеропорту та селищ Піски, Волноваха та Новогродівка. Так і виникла виставка під назвою «Білоруси з Україною в серці». На створення портретів, пейзажів і сюжетних полотен художників надихала боротьба тактичної групи «Білорусь» у складі українського добровольчого корпусу. 2 мікроавтобуси були завантажені полотнами і все це вивезено на передній край. І там, от, ви бачите, на роботах. Це от я написав автопортрет, які ми там були. Тобто ми були в тих важкенних касках, ми були в тих бронежилетах, бо те, що пишуть про ту війну, що це АТО і що там тиша і примиря якесь, я не знаю, для кого це написано. Окрім того, виставка була доповнена інсталяцією, створеною з речей, які знайшли в зруйнованій будівлі середньої школи селища Піски Донецької області. Відвідувачам такий захід сподобався. Знаєте, це таке от настрій ножа, мабуть, відчуття такі. Не знаю, я, допустим, очень волнуюсь, как-то, наверное, даже не потому, что говорю на камеру, не привыкла, а волнуюсь, действительно, это, знаете, берет за душу. Это очень важно. Спочатку білоруські митці відвезли усі полотна на свою батьківщину, аби показати, що наразі відбувається у зоні АТО та що там роблять саме білоруські добровольці. У них виставка пробула рівно полчаса, так як тут проросійський режим не дали їм повісити. А виставка перемістилась в українське посольство. Так як посольство там був ограничен доступ, її перевезли в музей історії України. Вона там у нас демонструвалась. Потім картини побачили Запоріжжя та Дніпро. Тепер заявки на проведення виставки подали ще декілька міст України. Організатори сподіваються, що таким чином більше людей прислухаються до головної ідеї експозиції та побачать правду. Показати самоотверженість білорусів, які воюють за незалежність і територіальну цілісність України. І показати людям, що у нас не АТО, що у нас йде настояща русско-українська війна, щоб люди знали правду. Коли людина осознає правду, його вже тоді нелегко обманути. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.